Доброго дня, Віктор Кривенко. Голова Народного руху України. Я вітаю всіх українців з нашим святом, Днем Збройних Сил. Дякую всім воїнам. Більше тисячі рухівців пройшли через війну і зараз воюють. На жаль, маємо і загиблих, царство їм небесного, і нехай земля буде пухом. І цей черговий етап російсько-української війни ми повинні чітко усвідомлювати, що немає іншого шляху, як подалі від Росії, назад в Європу, і лише з європейськими країнами нам бути щасливими і бути у волі і мирі. 15 числа ми віримо і сподіваємося, що собор відбудеться, не буде провокацій і що ми нарешті отримаємо свою церкву. Я хочу коротко розповісти історію церкви, бо багато людей її не знає. В 1448 році російська церква відкололася від Київської митрополії. І 141 рік була в схизмі. Те, в чому нас звинувачувала Київський патріархат, вона була 141 рік. До 1589 року, поки їх не визнав Константинополь, вони були в схизмі, вони були неканонічними, тобто їхнє таїнство не рахувалося. У 1686 році, фактично, вони отримали шляхом підкупу, тиску, без рішення синоду Константинопольського, вони отримали умовно в управління територію України, територію Київської митрополії. У 1700-му помирає останній патріарх, і Петро І не дає обирати наступного патріарха, тому що він ненавидів церкву, бо вона підтримувала суперницю на трон, Софію. І до 1721 року фактично був місцеблюститель. Потім створилися священний синод, імператор його очолив, і церква стала частиною держави. Фактично таке собі Мінспасдуш, Міністерство спасіння душ. Будувалися заказенні гроші церкви, і так було до 1917 року, коли на помісному соборі в 17-18 роках обрали Тихона Білавіна. Він виступав проти радянської влади, тому одразу з'явилися церковнослужителі, які підтримували радянську владу, і так звана церква обновленческая, митрополит Веденський. Потім репресії до представників церкви, які не підтримували радянську владу. І в 43-му році Сталін вирішує під тиском партнерів, бо це була одна з умов відкриття Другого фронту, і під тиском того, що на окупованих фашистами територіях в Білорусі і в Україні відродилося більше тисячі церков з 41 по 43 рік. І коли треба було, вже було видно, що йде наступальна операція після Сталінграда, то він прийняв рішення про відновлення церкви. В 46-му році вони закрили церкву обновленческу, і вона повністю влилася в ту церкву, створену в 43-му році, і фактично нашпигована агентами НКВД, потім МГБ, потім КГБ, а тепер ФСБ, діє і понині. Тобто будь-хто, хто ходив сповідатися, його арештовували через день, тому що це абсолютно всі вони були і є агентами спеціальних служб. І дуже важливо, щоб українці зрозуміли, що сталося зараз. Бо ситуація повністю зеркально перевертається. Дивіться, Російська Православна Церква в Мінську прийняла рішення про розрив євхаристійного спілкування з Константинополем і заборонила своїм вірним здійснювати таїнства на території Константинополя. Там Афон їздити, тепер не може не причащатися, ні дітей хрестити. Потім це саме зробила Українська Православна Церква Московського патріархату в Києві, теж розірвала євхаристійне спілкування. І фактично, після рішення Константинополя, який повернув собі територію сучасної Руси України, повернув, і тепер вона не є частиною РПЦ, фактично вірні РПЦ, на жаль, через рішення їхніх ієрархів церковних, не можуть на території України здійснювати таїнства. І те, в чому вони 25 років звинувачували, пам'ятаєте, коли хлопчика двохрічного відмовився цей негідник в Запоріжжі відспівувати, тому що він був хрещений в Київському патріархаті? От все, в чому вони звинувачили, тепер все абсолютно зеркально. Тепер вони будуть знову свої пастві брехати, і будуть знову розповідати якісь казки. Але правда ось така. І хоча Константинополь каже, що безумовно всі можуть молитися, всі можуть здійснювати таїнства, але ж керівники з Москви, російської церкви, говорять ні, вони далі хочуть розколу, вони далі хочуть збурювати українське суспільство. Тому я ще раз вітаю наших захисників з святом. Ми воюємо з Росією на економічному, на військовому, на
ідеологічному, на духовному, на інформаційному, геополітичному, змістовно-сенсовному фронтах. І чергова наша перемога має бути 15 грудня. Дякую. Слава Україні!